Ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії експерт-міжнародник Андрій Бузаров, який зараз запізнюється, на жаль, та політичний аналітик Олександр Кочетков. Вітаю. І найближчим часом говоримо про таке. Президент Зеленський під час нормандської зустрічі хоче почути конкретні терміни деокупації Донбасу. У Путіна прокоментували можливість особистої зустрічі із Зеленським. Лідери нормандської четвірки можуть підписати рамковий документ щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Під час зустрічі нормандської четвірки 9 грудня у Парижі президент України розраховує домовитись про конкретні терміни деокупації Донбасу та обміну полоненими. Про це Володимир Зеленський сказав під час брифінгу із прем'єр-міністром Чехії Андреєм Бабішем. Також, за словами президента, є питання, пов'язані із безпековою ситуацією та місцевими виборами, які можуть відбутися лише тоді, коли в регіоні не буде незаконних збройних формувань. Зараз дуже серйозно готуємось до цієї зустрічі. Я хотів би реальних результатів. Ви знаєте, кожного дня ми можемо дуже багато говорити про припинення війни на Донбасі і повернення наших територій, але ми не можемо просто про це говорити. Треба домовлятися про повернення наших територій. Я говорю про хоча б зрозумілі якісь терміни. Тобто я хочу говорити про повернення до окупації Донбасу з якимось більш-менш чіткими термінами. Ми про це будемо говорити. Я буду підіймати це питання. Друге, коли ми з вами говоримо про звільнення наших хлопців, чи про обмін полонених, чи таке словосполучення, яке теж лунає у різних засобах масової інформації, обмін всіх на всіх. Для нас, для всіх, для мене особисто, для нашого уряду і для суспільства теж повинно тут бути більше конкретики. Ми хочемо всіх наших людей повернути додому, до їх сімей, до батьків. Я теж хочу говорити, коли. Якщо всіх, то коли. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Пане Олександр, поки запізнюється Андрій Бузаров, ми з вами почнемо зараз розмову. Ви зараз чули новину, що 9 грудня очікується все ж таки довгоочікуваний формат. Я повірю, тільки якщо побачу прямий ефір звідти, тому що Росія може висувати безліч якісь умов, щось може не скластися, і допоки це не відбулося, розмовляти про це для мене особисто це зарано. Ну, начебто всі підтвердили це? Всі підтвердили, але Росія... Ви особисто не довіряєте? Не те, що... Вона має чітку позицію. Вона хоче особливий статус Донбасу, зафіксований в Конституції України, принаймні в законі України, щоб він був прийнятий, щоб він почав реалізовуватися. І чогось іншого Росія не пропонує, не хоче. І вона на цьому буде стояти дуже жорстко, дуже жорстко. В нас, ми чуємо, більше гуманітарні питання. Це цілком доречні бажання. Президент Зеленський цілком доречний, він хоче знати, коли і де. Але це запитання, тячку. Пан президент Зеленський, він хоче миру, до речі. Так. Оце саме головне. Так. Але це виглядає таким чином. Дядьку Путін, ви коли повернете наших хлопців? Що завтра? Ні, завтра не зможе. А через скільки ви зможете? Через тиждень? Ну, хоча б за рік повернете? Ну, це така, я хочу почути від них. Я вважаю, що треба певним чином запропонувати наші кроки. Там кроки, щоб вони були взаємопов'язані. А тут ми починаємо чути якісь плітки чи не плітки, не дай Боже, що закон про особливий статус, який є дуже центровим, головним в цьому питанні, особливий статус Донбасу. І це таке питання, яке може, до речі, розірвати Україну зсередини. Бо це, чому? Ну, якщо Донбасу нададуть такі... потужний особливий статус на постійній основі. Ну, що ви маєте на увазі потужний? Ну, як... потужний? З можливістю впливати на зовнішню політичну діяльність і з можливістю власних економічних стосунків з
прикордонними країнами. Оце потужний статус. Можливість мати власні збройні угрупування, власну міліцію і можливість мати власні економічні стосунки з сусідами. Відразу Закарпаття просинається, і Закарпатська обласна рада відразу приймає. Ми теж вводимо в себе. Ну, зараз себе. Дуже багато меседжів було саме Західної України, наприклад, та саме Львівська область, і в засобах масової інформації вже піднімалося це питання, хто починає розхитувати. Тобто і саме націоналісти, це свобода, вони кажуть про якусь самостійність, скажіть, будь ласка. Я не про націоналістів, я не про патріотів, я вибачаюсь про контрабандистів. Розумієте, що ви про контрабандистів, які в нас є, в прикордонних областях, а тут особливий статус, це фактично, вони опиняються в законі, контрабанда в законі, бо це їх власність. Контрабанда, ви маєте на увазі, що стосується Донбасу, якщо особливий статус, ні, чи якщо що стосується кожного регіону в Україні? Якщо особливий статус з'явиться на Донбасі, саме такий буде вимагати собі, наприклад, Закарпатська область, то там, Закарпатська, де зараз у нас ліс кругляк, де в нас цигарки, де в нас бурштин через кордон, де в нас автомобілі невідомим чином проїжджають. Ну, скажіть, будь ласка, пане Олександре, ну а чи можна, наприклад, запровадити і притримуватися Європейської хартії місцевого самоврядування? Ну, таким же чином живе зараз Польща, живе Німеччина, ну, багато європейських країн. Якщо для всіх областей, однак, можна самоврядування, самоуправління, незалежність, там, бюджет, власне, але для всіх однаково. Навіть для нас Сполучені Штати Америки, навіть ті самі Сполучені Штати Америці, вони всі штати рівні. Жодного більш рівного штату нема. Є більш відповідальний округ, дістрикт Колумбія більш відповідальний, до нього більше вимог є. А от по правах всі однакові. Якщо якась область, тим більше, яка взялася за зброю, отримує більші права, всі інші починають думати області. А наші, ми чим поганіші? Чому ми не заслуговуємо більших преференцій? Чому все? І починається така про... Я не про те, про зустріч у нормандському форматі. Якщо, не дай Боже, ось про що. Там нам закон про особливий статус, у нас є діючий закон про особливий статус, такий-сякий фактично не виконується, бо територія не підконтрольна. Але спливає строк його дії, в цьому році, 19-му, і є вже чутки, що нам запропонують певні варіанти такого закону, там десь з Німеччини, формула Штайнмайєра, закон Мааса, от тут, не дай Боже, бо якщо не ми для себе розробляємо якийсь закон, то це вже відверта біда, бо вони будуть розробляти для себе. Ви маєте на увазі Німеччину, наприклад? А я зараз скажу, що ми тільки що вам таке питання. А, ну, якщо ми, наприклад, все ж таки будемо дотримуватися Європейської хартії місцевого самоврядування при прийнятті закону по особливому статусу Донбасу? Ну, а ви вважаєте, я цілком обидві руки за. А Росія то не погодиться. Їй треба, щоб був той особливий статус, який хоче вона, думаю, що не європейський. До цього кроку ми ще не дійшли. І насамперед зрозуміло, що Володимир Зеленський, президент України, гарант Конституції, він повинен, ну, він так і є, він бере на себе дуже багато зобов'язань, дуже багато відповідальності, але ж він все ж таки президент, і ми бачимо його всі кроки тільки на шляху до миру. Так. І я вважаю, що, наприклад, ну, це моя особиста думка, можливо, ви зі мною погодитесь, але ж якщо буде прийнятий до національних інтересів України цей особливий статус, ну, тобто він буде вже розроблятися якось, можливо, на міжнародному рівні. Ну. А ви кажете зараз, що якщо нам Німеччина це запропонує, нам це не буде жах, погодити. Тому що у себе в родині. Ви вирішуєте, в нас з вашою дружиною, з вашими дітьми, не хтось, не я приходжу, вам кажу, де меблі розставляти. Ну, але ж, на жаль, нам зараз допомагають наші країни, партнери, ж розумієте? Так, ми не допомагаємо, що ми стримуємо агресію, що біженців від нас нема на ту саму Європу, ми нічого не робимо, ні? Ви згадаєте, які загрози виникають, скільки грошей доводиться посилювати оборону Європи. Ми нічого не... Ні, тут обопільна і відповідальність, обопільна згода і обопільна вигода, я вибачаюся. Європа теж від нас отримає певну вигоду, тому що ми знаходимося на фронтірі, фактично на кордоні між Росією і Європою. Тобто тут треба
Про що мова? Про особливий статус, все таке інше. Ви розумієте, в чому справа? Президент бере на себе відповідальність. Він хоче миру. Це добре. Але якщо до сих пір, от до сих пір, жодного офіційного документу стосовно там особливого статусу і таке інше, підписано жодним офіційним підкреслюю особою України, підписано не було. І навіть Кучма, який там підписував певні документи в складі Мінської групи. Ви маєте на увазі ще за часів Петра Олексійовича? Так. І Петро Олексійович сам особисто не дає його підписи. Нема. І Кучма те, що підписував, це не є. Він не є уповноваженою особою від держави України. Він є член. Ну, я вважаю, що зараз запізно вже нашим партнерам, країнам казати про те, що навіть ми не збираємось. Зараз каже, що нічого доброго для суверенітету України Мінський процес не несе. Це офіційно. Він зараз заявляє, якщо президент офіційно Зеленський підпише певні документи, візьме на себе відповідальність, то він має величезну проблему, більше, там, ніж проблеми з землею, чи там, проблеми з відносинами з Тимошенко та іншими політиками. Він бере зобов'язання імплементувати оцю підписану домовленість в українське законодавство, тобто провести це через Раду і переконати суспільство. Ні, зміни до Конституції, насамперед, якщо ми зараз кажемо про особливий статус Донбасу. Зміни до Конституції – це зовсім важко. Ну, хоча б законом треба буде, а тут виникнуть величезні проблеми. Ну, зараз ми бачимо, ну, взагалі ми не бачимо зараз навіть законопроекту, що стосується якихось обмежень чи… Що і перемовин ще нема, нормандського формату ще нема. Разумков, тут я з ним абсолютно згоден, з паном Дмитром. Давайте почекаємо, до чого домовитися, тоді будемо думати про якийсь законопроект. Дуже багато було сказано, коли ми зустрічалися в цій студії з багатьма експертами, що саме російська сторона, вона очікує і буде приймати участь в нормандському форматі тільки після того, коли буде узгоджений текст. Так. Цього формату. Нещодавно, скажімо, Олексій Чесноков, це близька людина радника Володимира Путіна Владислава Суркова, так? Він вже заявив, що текст рішення Нормандської четвірки вже готовий і погоджений, і російська сторона не дозволить Володимиру Зеленському відхилитися від нього. Подальші дії сторін будуть визначатися цим документом, який Росії повністю влаштовує Росію, і який вона не дасть переглянути. Що він мав на увазі? Тобто ми приїхали, підписали саме те, що зараз... Виконали ритуальну функцію, і нас бай-бай-бай і поїхали виконувати. Ну, але ж, скажімо так, є у нас міністр закордонних справ, є Пристайко, є інші радники президента. На щастя, не зовсім так. От я про що кажу, як вважаєте, що там зараз може бути приписано? Це бажання Росії, щоб це було суто символічна зустріч. Ну, факт, ну, ви там, прошу, про перспективи врожаю, там чогось такого, поговорили там десь наодинці з Путіним, а після того вийшли до мікрофонів і проговорили заздалегідь написаний текст. Це ідея Росії, про що я кажу. Якщо от вони кажуть, що є якийсь там певний текст, мені дуже цікаво, на жаль, поки що я не можу сказати, що я маю таку інформацію, чи є в нас цей текст, який там ж розроблений, чи ми... Ну, я гадаю, що повинен бути. А, я не переконаний. Я не переконаний, що він такий текст є. Принаймні. Це було незрозуміло, коли наша сторона приїде і не підпишеться під цим документом. Розумієте? Принаймні, міністр закордонних... Скажімо так, зовнішньоекономічної діяльності. Міністр закордонних справ Пристайка такого документу ще не бачив. Такого документу міністр наш ще не бачив. Може, там десь всередині є помічник Андрій Єрмак, який більш такий... Тісні стосунки, перемовини має з російською і іншою стороною. Може, він там щось бачить. Але ну, про суспільство і навіть експертів ми не бачили цього. І якщо Зеленському цей документ, який спробують поставити перед фактом, він напередодні цих перемовин не погодиться, то тоді Росія відмовиться. Я ж і кажу, з чого я почав. Що я не переконаний, що ця зустріч, хоча вона проанонсована, все таке інше, на неї покладають величезні надії, але не факт, що вона відбудеться. Якщо Зеленський займе жорстку позицію, що йому будуть там нав'язувати, а він не захоче бути маріонеткою, він не хоче грати один проти трьох,
які домовились і поклали перед ним документ підпису, то тоді ця зустріч може не відбутися, і ми підемо. Але ж сценарій все ж таки побачили, конфлікту. Що Володимир Зеленський дуже хоче зустрітися з Путіним. Хоче. Це якесь фатальне тяжіння. Я не знаю, чим це пояснити. Я констатую факти, ви зі мною згодні з цим питанням. Так, фатальне тяжіння. Він вважає, що саме від цих прямих наодинці перемовин багато залежить. Вітаю, до нас приєднався. І все може помінятися. Експерт-міжнародник Андрій Бузаров, вітаю вас. Извините за опоздание. Ну, що ж буває, це ж Київ, все ж таки, затори. Ми переходимо до іншої теми. У президента Російської Федерації Володимира Путіна прокоментували можливість особистої зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським в Парижі перед нормандським самітом. Як повідомляють російські ЗМІ, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков, відповідаючи на питання про можливість окремої розмови двох очільників держав, зазначив, що програма зустрічі Путіна в Парижі поки не готова і зараз перебуває тільки на стадії опрацювання. Це, пане Олександре, прошу ми тільки з вами це питання підняли. Будь ласка, не вирішено. Ви запізнилися. Як ви вважаєте, наскільки буде продуктивною ця сама зустріч один на один Володимира Зеленського з Володимиром Путіним? Вже багато експертів і не тільки, і засобів масової інформації констатують факт, що наш президент дуже хоче зустрітися особисто з Володимиром Путіним. Наскільки вона зараз взагалі можлива навіть от перед цим самітом? Дуже важливо. Я считаю, что любой прямой диалог Путина и Зеленского – это позитив с точки зрения улучшения отношений или хотя бы стабилизации ситуации или предупреждения нового конфликта. Но я думаю, что ни встреча личная с Путиным, ни нормандский формат переговоров, который будет в ближайшее время, не внесут ясность по поводу регулирования конфликта на Донбассе. Я думаю, что будут определенные улучшения или, может быть, даже с подвижки в части продолжения разведения войск, обмена пленными и так далее. Но глобально на сегодняшний день Россия явно не готова к тому, чтобы сделать какую-либо уступку по поводу Донбасса. Все сведется к тому, что что-то обсудят, о чем-то договорятся, и Россия будет требовать прямых переговоров. А Украина Киева. Не готова, да, работать поступки? Я думаю, что... Я сейчас отвечу на вопрос журналиста. Я думаю, что на сегодняшний день позиция Путина до конца непонятна даже в самой России. То есть он готов идти на какие-то уступки в части урегулирования конфликта. Зеленский показывает готовность. Потому что если сравнить то, что делал Порошенко последние 5 лет, и то, что делает Зеленский, то Зеленский 3 месяца гораздо больше сделал. Он пошел, ну, я сгоден. Он пошел на непопулярные меры в ущерб своему рейтингу. Я его не защищаю, лично президента. Там много минусов в том, что он делает. Но он больше сделал, чем предыдущий президент, который имитировал, все его окружение больше имитировало урегулирование конфликта на Донбассе, как и улучшение социально-гуманитарной ситуации там. Поэтому я думаю, что должен быть план «Б» у действующей администрации президента по поводу урегулирования конфликта на Донбассе. То есть, если мы на определенном этапе не сможем это сделать, то где решение социально-гуманитарных вопросов, улучшение гуманитарной ситуации на неподконтрольной части? Ну, це зрозуміло, пан Андрій. Да, а скажіть, будь ласка, ну, які аспект? Поступки повинен йти Путін? Ну, тобто, він віддав моряків, він віддав зараз там флот, ми знаємо, так? А більш того, ну, тобто, він каже, є мінський формат, тобто, всі країни погодились, всі країни підписали, тобто, що від нас зараз потребується? Тобто, нічого, треба виконати домовленості, і все. Про які поступки ви кажете? Смотрите, мінські слова подписывались не сами собой. Зрозуміло, це Петро Олексійович, Порошенко і все ж таки. Українська сторона. Зрозуміло, що він був в курсі, що підписується. Так, совершенно верно. Це одна із сторон, українська сторона. Другая сторона – это отдельные представители территории Донецкой и Луганской областей, о чем я вам вначале говорил. И это принципиальный вопрос для России, что эти люди должны участвовать. Второй вопрос – это посол Российской Федерации, который тоже подписывал эти документы. Посол, с точки зрения практики международной, представляет главу государства, то есть Владимира Путина. И представитель ОБСЕ. На тот момент была представительницей ОБСЕ, женщина, которая сейчас уже не является. То есть все было парафировано и на уровне нормандской четверки подтверждено соответствующей декларации на уровне ООН. Все, вот все, что мы имеем на сегодняшний день. Поэтому Россия здесь активный участник при любом раскладе. Нет, разумею, так на какие поступки вы зараз будете идти, что все стороны подписали? Да, я понял вопрос. Я думаю, что те уступки, о которых мы сейчас говорим, и они говорят, это, конечно же, разведение войск. И оно уже присутствует.
То есть Путин пошел на эту меру. Хотя Россия показывает, что это все там само происходит, но я думаю, что не без их участия разведение происходит. И это очень важный шаг. Что, зараз Путин каже, що вздовж всього кордону, всього цієї лінії зіткнення треба розвести війська. Тобто це, знову ж таки, гарна новина, як вважаєте? Я вважаю, що це великий позитив, що ми хоч якісь шаги предпринимаємо в части улучшения ситуации на Донбассе. Поскольку без результатов поступки чи ні? Я считаю, в частичной степени да. Но есть предел этих уступок. И предел я как аналитик не понимаю. Кстати, я не понимаю предел этих уступок как с украинской, так и с российской стороны. То есть я думаю, что у Путина есть понимание предела этого, а у украинской стороны предела тоже пока нет. Mm-hmm. Потому что чем больше мы будем делать уступок с украинской стороны, тем больше определенные политические силы, эксперты будут говорить о том, что это капитуляция, формула Штайнмайера и так далее и тому подобное. Вот где этот предел, мне пока непонятен. Все идеи имеют свою силу. У меня вопрос есть до пана Андрея. Да, спасибо. Говорю. Вот сейчас разведено все иное, и какие-то дроны, и начебто с территории России, а там все под контролем, прилетают, кидают гранаты, и мы маємо загиблих військових. Це звідки береться? Це з Росії? Чи це свобода волі електрона? Тобто мається на увазі ДНР, ЛНР? Там, насправді, я думаю, що дуже важко сказати, в чиїх руках буде це повністю суперечить напередодні нормандського формату, з'являються от такі випадки. Да, я більше можу сказати, що накануні нормандського формату могут произойти какие-то трагические события, кто-то может начать обстрел, Россия может начать обстрел. Я не исключаю, что может быть срыв нормандских переговоров. Я это все... Ну, просто за 5 лет я к этому привык, честно вам скажу. Привык к тому, что у нас срывы происходят. Я не всегда получал информацию и получаю о том, кто эти срывы организовывает. Я могу дуже складно. Я могу в каждом конкретном случае вопросы задавать всем. И пусть подтвердят конкретными фактологическими данными в каждом конкретном случае, кто срывал или провоцировал ситуацию. Я думаю, таких доказательств мало кто у кого есть. Ну, давайте по справді казати, що насправді проти розведення військ є впевнені групи, є впевнені особи, так би мовити, із одного і з іншого боку. Без сумнення. Що стосується ЛДНР, що стосується українських. Ми вже побачили. Так, ні капітуляції, такі самі зараз, якщо можна так назвати, заходи є і по той бік. Без насправді. Сумнення. Да. І якщо навіть нам кажуть, що це не так, то не варто цьому вірити, тому що все ж таки кожна сторона грає свою гру і, на жаль, не відкрито, подход, да. Не чисто, а... Такі провокації, війна і дипломатія, відкрито і чисто, не буває. Давайте ми зараз приймемо дзвінок нашого телеглядача. Добрий вечір. Добрий вечір. Студія пенсіонер Юрій Краснодон. Дуже приємно. Путін часто говорить, що треба Україні йти на переговори з Луганськом і Донецьком. Ну, він правильно говорить, тому що вони, Росія, не учасник, як і Франція, вот, и Германия, он только гарант, вот. Поэтому надо как-то думать, чтобы с нами в переговорах... Зрозуміло ваше питання. Зрозуміло ваше питання, готов, шановний глядач. Ми зараз бачимо, людина дзвонила з Краснодону, так? Тобто це біля Луганської області. Ні, це не підконтрольна частина. Це не підконтрольна частина. Це не підконтрольна частина Луганської області. Це з тої сторони. Зараз Краснодон це не підконтрольна. Я взагалі з Донецька говорю просто, як воно там. Зрозуміло. Але ж, бачите, ми зараз почули, і зараз, до речі, дуже багато людей, ну, простих людей, вони кажуть про те, що, наприклад, зараз, я про що кажу, тобто, хочу уточнити це питання. Тобто вони кажуть, ну якщо хтось свариться, то вони, треба, щоб вони і помирилися. Ну як вважаєте, наскільки це можливо? І наскільки зараз українській владі треба все ж таки вести переговори з владою, та яка зараз... Я в першу чергу орієнтуюсь, я на русский перехожу, в першу чергу орієнтуюсь на спрашивающего. Є чіткі норми, тобто ніхто, ні одна сторона, і навіть Росія не назвала, не признала ДНР, ЛНР, ОРДЛО, отдельные районы, самостоятельными субъектами. То есть они не могут быть участниками переговоров, не могут быть подписаны. А в отношении, я понимаю, там очень сложная ситуация, но чтобы было понятно, так сказать, с военно-практической точки зрения, боеприпасов
в Орду, что Донецкий, что Луганский, хватит примерно на неделю серьезных боестолкновений. Соответственно, если вот не будет поставок вот с той самой России, которая как бы не является участником, если не будет поставок боеприпасов, боевой техники и всего остального, то вся эта независимая история продлится не больше недели. И все это прекрасно понимают. Поэтому переговоры надо таким чином, вести якщо теми... не буде військової допомоги з країн, які нам... Надо вести переговори з теми, хто рішає, а не з теми, хто делает вид, що він щось собою представляє. Зрозуміло. Як вважаєте, також... Смотрите, с моей стороны, это некорректно говорить в данной ситуации, нужно вести или не нужно вести. Я как аналитик разные варианты допускаю, но я не думаю, что Зеленский пойдет на прямые переговоры с сепаратистами, с представителями оккупационной администрации. Але иные люди могут, да, это их дело. То есть я думаю, что Зеленский на этот шаг не пойдет в ближайшее время. Это раз. Второе. Россия принципиальную позицию займет. В части того, она и зараз займає, вона каже, не... таким самым может и Франция, и Німеччина, будь ласка. Да. Россия займет принципиальную позицию касательно того, что нужно проводить переговоры. У нас патовая ситуация, на самом деле. Весь вопрос заключается в том, принесут ли эти переговоры, или принесли бы эти переговоры, прямые, я имею в виду, конкретные результаты. У меня очень таки насправді, а хочут ли те самые, да, у меня звали, очень там, серьезные... лидеры, чи хто там, які... мають ли право, чи вони хочуть, наприклад, так же само провести переговоры, ну, с владой Украины. У меня очень серьезные сомнения всегда были по поводу того, что прямые переговоры могут принести результаты. Я исключительно как международник на это смотрю. То есть я беру опыт Приднестровья, я опираю, там эти прямые переговоры были. Просто мало кто в Украине знает, насколько далеко зашли переговоры по Приднестровью, присутствие международных посредников, наблюдателей. Они не привели к урегулированию конфликта. Да, они на какой-то стадии там заморозили перестрелки, но перестрелки были заморожены в 1992 году, понимаете? У нас ситуация другая. Но прямые переговоры, где Россия была гарантом, как сказал наш земляк, украинский гражданин из Краснодона, где Россия была гарантом, они нигде не привели к успеху. Если брать южно-осетинский или юго-осетинский вопрос, то там более 30 раундов переговоров с 2008 года прошли, они тоже не привели к урегулированию. Нет ни одного примера урегулирования конфликта. Только Таджикистан на постсоветском пространстве, но там не было столь активного вмешательства России, в отличие там, от других точек. Поэтому я не могу, к сожалению, привести позитивные примеры. К сожалению, для тех, кто хочет и отстаивает идею прямых переговоров. Но я, как аналитик, допускаю этот вариант. Я не говорю, что он не нужен. Просто я говорю к тому, что он вряд ли приведет к результату. Это раз. Во-вторых, я не уверен в том, что Зеленский пойдет на эти переговоры. В-третьих, теоретически, если мы будем подталкивать президента к этому шагу, и он, наверное, может быть, в глубине души допускает этот вариант. Я очень сильно сомневаюсь в том, что это спокойно будет воспринято частью украинского общества. То есть, скорее всего, возможно, даже большая часть украинского общества, экспертного сообщества, воинов АТО, независимо от того, кто будет представлять, он падут на определенные шаги для того, чтобы воспрепятствовать подобному действию, либо просто жесткой критике подвергнуть президента. Это я мягко, предельно мягко сейчас выражаюсь. Ну, я думаю, что это стосується навіть, мы только... Жесткий, протестный, вуличный критики. Саме такі дії можуть привести і надання особливого статусу Донбасу. Да. Саме так. Про Олександром, коли вас не було, про це і казали. Але ж, знову ж таки, ми бачимо, що ми йдемо крок за кроком до цієї події. Особливого статусу на постійній основі, я підкреслюю це. Якщо це на певний проміжок часу, про це розмовляти можна. Якщо на постійній основі в Конституцію, це проблема. Однозначно. Але ж, знову ж таки, я ще раз кажу, ну, якщо ми крок за кроком йдемо так, ну, по цьому плану, так, все ж таки, можливо, зараз треба розробляти ще цей законопроект, щоб має його обговорити, а не приймати в турборежимі. Вот это и нюанс. На самом деле, мне кажется, у нас есть определенная подмена понятий. Я сегодня был на одном из телевизионных каналов, где я об этом говорил. Мне кажется, что речь идет не об одном нормативно-правовом документе, а о комплексе нормативно-правовых актов, который, скорее всего, администрация президента хочет разработать для имплементации Минских соглашений. Потому что один закон, за счет особливостей окремого там, здійснення самоврядування, это только один нормативно-правовий акт. А еще должен быть закон, который касается, должен быть, выборов, например, там, амнистии и так далее и тому подобное. Вот поэтому кругу вопросов
вопросов консенсус маловероятен. Але ж я кажу, можливо, зараз вже треба починати. Я думаю, ми вже на цей процес давно почали. Я думаю, що адміністрація президента давно це все обсуждає з російською стороною в присутствии, може бути, навіть наших западних партнерів. Вопрос не в этом. Обсуждати можна все, що угодно. Вопрос конкретного шага, необхідного для реалізації цього. Конкретний шаг – це внесення того, что будет разработано в рамках Нормандской четверки, или, возможно, уже разрабатывается в рамках Минской контактной группы, не будем забывать, что она тоже кое-как работает. Может, это створение окремого комитета с этим питанием? Скорее всего, я не исключаю, что что-то могут предложить на утверждение Верховной Рады, и вот это будет Рубикон, когда депутаты «Слуги народа» должны будут проголосовать за то, что президент предложил. Поскольку в программных положениях «Слуги народа» есть один пункт касательно Минского соглашения, косвенно. Там четко написано, что «Слуга народа», фракция партии, должна поддержать инициативы президента, направленные на восстановление территориальной целостности и государственного суверенитета. Я не знаю, какого уровня и что это за предложение, но когда они шли на выборы, они взяли на себя это обязательство. То есть, очевидно, президент что-то внесет. И вот это будет как раз красная линия, когда мы увидим изнутри, что происходит. Например, земли и так далее. Мы увидим, что разные точки зрения существуют во власти. По поводу Донбасса, я думаю, множество всего мы увидим. Значно больше, ниже землей. Дякую, пане Андрій. Лідери країн Нормандської четвірки на саміті в Парижі 9 грудня можуть підписати рамковий документ про перспективи політичного врегулювання ситуації на Донбасі. Про це повідомляє Інтерфакс з посиланням на власне джерело. У повідомленні, зокрема, йдеться, що проєкт документа вже підготовлено та погоджено. І він може бути запропонований главам держав для підписання за підсумками саміту. Документ містить перелік кроків, спрямованих врегулювання ситуації на Донбасі. За основу буде взято так звану формулу Штайнмайєра. Передбачається комплекс кроків з її подальшої імплементації сторонами. Спрямовано це на запуск в регіоні політичного процесу шляхом проведення місцевих виборів. Вони мають бути проведені під міжнародним контролем після надання окремим районам Донбасу особливого статусу з перспективою його подальшого закріплення на постійній основі. Водночас документ, за словами джерела, не містить конкретних кроків у частині негайного передання Києву контролю над ділянкою кордону на Донбасі. Ми підійшли саме до цього, і ми вже з цього повідомлення бачимо, що наші країни-партнери, Франція і Німеччина, вони йдуть саме цим шляхом. Звісно, їм треба залагодити цей конфлікт, щоб забути про цей конфлікт, щоб все було добре, там свята, Новий рік і все, нащо їм тут війна, якісь українські проблеми. Звісно, бізнес понад усе і все таке інше. Я хочу зауважити, так розробляється позиція Росії, на відміну від України, достатньо прозора. Зараз ми ще бачимо, що це вже не позиція Росії, це позиція західних країн наших партнерів. Росія пропонує, Захід підтримує. Захід не продукує власні ідеї. Оце вигадки, що Штайнмайєр сидів, робити йому нема чого. Він вигадував якусь там формулу Штайнмайєра і все таке інше. Це всі пропозиції йдуть з Росії, тому що їм треба врегулювати, їм треба зняти з себе санкції, їм треба продовжувати з тієї ж Німеччини, Францію і іншу Європу, продовжувати бізнес і все таке інше. Тому вона пропонує, вони розглядають, певним чином підтримують, а ми, на жаль, тут не гравці, нас загалом нема, ми як шахова дошка, на якій грають. Так от, головне в тому, що вони зараз пропонують відносно навіть тієї формули Штайнмайєра, яка дуже не подобається активній патріотичній частині українського суспільства, вони внесли одне єдине слово, яке повністю змінює всю ситуацію. Якщо вибори відповідають загалом концепції, нормам ОБСЄ. Загалом. Оце слово «загалом» не просто відповідають чітко, а там є норми відповідності, а відповідають загалом. Це загалом допускає будь-що. І навіть присутність там збройних формувань, тобто повністю розмиває оцю формулу. І якщо українська сторона, не дай Боже, на загалом погодиться, то це ми програли всю ситуацію загалом. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви як експерт-міжнародник, пане Андрій, як вважаєте саме цю ситуацію, що робить зараз владі України в такому напрямку? Хороший вопрос. Я вже в контексті того,
что ситуация на Донбассе, она не имеет идеального варианта решения на самом деле. Более того, она беспрецедентна с точки зрения сравнения. Я приводил вам пример Приднестровья. На самом деле это не совсем корректный пример, потому что ситуация на Донбассе качественно отличается от ситуации Приднестровья вообще на постсоветском пространстве. Поэтому мы имеем уникальный элемент гибридной войны России в рамках вот защиты своих каких-то там национальных интересов, да, но по факту это ущемление интересов другого государства, людей и так далее. Поэтому нам аналитикам сложно даже изучать этот феномен, поскольку мы не понимаем дальнейшие действия России. И сложнее понять действия украинской власти, которая вроде как и пытается переговорить, да, с Путиным, но при этом четкого плана мы не видим. И никто этот план, я думаю, не увидит, не потому что его скрывают, его не существует, скорее всего. И я больше сейчас склонен считать тому, что есть какая-то импровизация в действиях и России, и Украины в части вот урегулирования конфликта. Грубо говоря, ну, будем разводить войска, разводим, а дальше? Ну, дальше давайте вот сейчас мы разведем, а там... Не, далее давайте по всему кордону. Золоте, Петровське, вдалося, а давайте теперь далі будем. Проблема в том, что Путин не такой дурак, как все думают. Он гораздо более опытный политик и аналитик. И возле него очень много серьезных аналитиков с большим опытом проведения военно-политических операций по всему миру. Поэтому я думаю, что когда он что-то, какие-то уступки делает, надо понимать, что может скрыться за этой уступкой. Может ли он уступку делать? Является ли это действие уступкой и так далее? Поэтому я искренне верю в то, что разведение войск на Донбассе улучшится, точнее, закончится или увенчается каким-то позитивным итогом для Украины. Ну, хоча б, щоб не гинули люди, розумієте? Да, і це вже буде дуже, дуже великий позитив. Я согласен. В отличие от многих экспертов, которые критикуют сам факт разведения, я согласен с вашей оценкой. Но я при этом допускаю разные варианты развития событий. Потом и в Украине в том числе. Ну, провокации, я думаю, что так же самое. Я согласен, что провокации будут. Как мы говорим, вот, пан Александр говорит про дроны и так далее. И мы, на жаль, не сможем прорахувати дії однієї чи іншої сторони. Так? І саме я маю на увазі тих самих угрупувань, там, ну, з нашої сторони, приклад, ці патріоти, добровольці, з іншого, у них також саме, я так думаю, що є якісь там добровольці, які не хочуть закінчення цієї війни. Нічого не хочуть, окрім воювати, бо за інше не платять. Ну, це зрозуміло. Ну, це дуже таке, знаєте, порівняння, все ж таки, наші бійці воюють за незалежність України. Людей, які звикли воювати, які там охочі поїхали в Сирію, куди, а хто не поїхав, вони воюють тут. За це платять, за інше там важко з проблемами. Там є проблеми з роботою, з зарплатою. Це ну, зараз економічна ситуація, так, у нас взагалі в країні дуже важка. Я хочу нагадати нашим глядачам, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Ну, якщо ви вже торкнулися цієї теми, мені ж все ж таки, знаєте, я кожному експерту, кожному гостю в студії задаю зараз таке питання. Ну, тобто, зрозуміло, коли це було 5, 6, там, 4 роки тому, а ось зараз, наприклад, що зараз Україна може запропонувати людям Донбасу? Хо, в нас нічого не зроблено, тому починати треба не з нуля, а з мінус одиниці. І це важка проблема, але що запропонувати фактично є. І навіть Зеленський казав, що в нього є там начебто план Б. Ну, це теж імпровізація, він загалом імпровізаційна людина, він має план, але діє дещо інакше, йому це подобається, і в шоу-бісі це дуже добре, не переконаний, що це дуже добре в міжнародних геополітичних проблемах, але імпровізація таке. План Б передбачає якраз боротьбу за населення, проукраїнське, чим якесь толерантне до України населення неконтрольованих територій, і це мається на увазі і виплата пенсії, все таке інше, допомога, вирішення гуманітарних питань, допомога для тих, хто хоче переїхати. Там десь приблизно 10-12% таких людей є, їм нема куди переїжджати, і у них нема роботи. Якщо їм не допомогти, вони не зможуть, хоча і хочуть. І головне, на моє переконання, ще пропонував ще Порошенкові свого часу боротьба за молоде покоління, яке там є, зараз дуже важко боротися, але треба боротися не за тих, що вони
подонки живуть у Радянському Союзі, і Путін там є нащадок Сталіна, і все гаразд. А за молодих людей, яким треба давати перспективу, якщо вони будуть відчувати, Україна – це перспектива, то вони потягнуться сюди, і вони стануть перевиховувати там батьків, родичів всіх їх, якщо їм тут буде гарно, якщо вони будуть там через Україну прямувати. Дійсно, що стосується, наприклад, молодого, ну, саме молодих хлопців, зрозуміло, що їм було раніше, наприклад, там 15 років, 14, зараз 20-21. Зрозуміло, що документи вони отримували саме того зразка, який так. там видавався. Зрозуміло, що вони, до речі, дуже багато людей навіть ну, не знайшли в собі сили, чи не було кваліфікованої юридичної допомоги в плані, скажімо так, виїхати ну, на територію України. І вони зараз змушені, наприклад, закінчувати місцеві вузи, місцеві навчальні заклади. І зараз виїжджають, пропозицій. Знову ж таки, в Росію, до речі. Ну, це є багато пропозицій, можна ще робити, але якщо конфлікт буде заморожений, це надовго. Тобто там ну, треба завжди, системно, наполегливо працювати і боротися саме за людей, а не за територію. Зрозуміло. Ну, все ж таки, ви знаєте, я не почув, що ми зараз, що Україна зараз може запропонувати тим людям. Я просто до чого зараз веду? Можливо, просто наші телеглядачі – це прості пересічні громадяни України, так? Вони зараз очікують платіжки за опалення, за електроенергію і так далі. Але ж нам, наприклад, відомо, що в тому самому Донецьку там 400 гривень – це на наші… ну, тобто, там навіть краще, ніж в Києві. Ні, я ж це що кажу. Тобто зараз там ціни значно нижчі, ніж тут. Розумієте? То, що стосується пошуку роботи, то це проблема, але ж це проблема, знову ж таки, ну, стосується і у нас. Тобто, що ми зараз можемо запропонувати цим людям, розумієте? Якщо ми так. зараз кажемо, що ми хочемо і мусимо повернути Донбас. Ви підняли глобальну проблему, вопрос, який я і багато експерти, независимо, кстати, від ідеологічних предпосилок, давно вже лобірують, скажімо так, і продвигають в українському дискурсі, в общественном сознании. І, кстати, якщо... вот этот вопрос правильно двигать, то тут консолидация экспертного сообщества гораздо больше и очевиднее, чем мы постоянно с теми вопросами, когда мы обсуждаем там, пути урегулирования конфликта. Потому что социально-гуманитарный аспект, он ключевой на самом деле, но это мое мнение. Я считаю, что и с него надо было бы начинать изначально, и сейчас на него нужно акцент делать больше. Абсолютно точно. Первое – это информационная составляющая. Русский язык пускай идет туда на телеканалах, вещание. Я есть... скажу, с самого початку, после Евромайдану, треба было сделать, чтобы самые то бизнес, есть, могли там, ну, чтобы до них доходила я не вижу создания проблемы в стане русской. И у нас, в принципе, есть там ЮАТВ телевидение, но, может быть, как-то улучшить надо его. Информационная составляющая, облегчение прохождения блокпостов, передвижение там, возможно, каких-то отдельных предметов необходимо. Но это уже вопрос безопасности, но тоже решаемые уступки нужно делать. Экономическую блокаду. Экономические блокады – это вот вопрос очень условный, сразу говорю, тоже он дискуссионный, потому что я не знаю, как можно заблокировать ту территорию, там, где там, границы с Россией есть. Она дуже умовна. Понимаете, да, здесь нюанс. То, что нужно облегчить экономические какие-то аспекты, я согласен. Да, но опять же, здесь нужно понимать, где нет опасности национальным интересам государства. Но я считаю, что то, что было при Порошенко сделано, это просто ужасное отношение. Вопрос политических, социальных прав переселенцев, это отдельная тема, тоже нужно улучшать. Я могу десятки называть, мои коллеги могут десятки называть. Дуже багато фактів, коли люди приїжджали на Україну, вони тут себе не знаходили, не знаходили роботи і поверталися. Це отдельний вопрос, соціальна адаптація, стимули, да. І повірте, якщо в нас буде правильний підход, наші западні партнери і американці нам допоможуть. Будуть вкладатися. Да, я точно знаю, що вони. Вопрос в другому. У нас, по-моєму, в государстві... Дуже багато грошей розкрадалося, які виділялися на саме багато навіть не засвоювалося. Багато так і лежали, не були використані. Нам вопрос в другому. Внутрі власті, мені кажеться, существує такий ефект опасности выходцев из Донбасса, то есть многие считают, что они там все сепары, и всех нужно там быстрее огородиться и так далее. Хотя как можно о них огородиться, если у нас наблюдается отток населения оттуда? То есть, когда говорят об каких-то благах там, я не вижу, чтобы из Украины люди потоком ехали на неподконтрольную часть. Я знаю, что оттуда люди потихонечку уезжают. Что касается тех граждан Украины, которые там проживают, то это
это исторически так сложилось в силу определенных вопросов, что многие люди, мои родственники, например, и при советской власти проживали в Донецке, и при Украине проживали в Донецке, и при нынешней неподконтрольной ситуации тоже проживают в Донецке, ну, понимаете? Действительно. Если они проживали там при Советском Союзе, это не значит, что они любили Советский Союз. Ви знаєте, на насправді це, знаєте, я його дуже порівнюю з якоюсь резервацією. І насправді, коли пропонували там шахтарям, тим людям європейські паспорти, вони казали, що нікуди вони не хочуть, не збираються їхати. Контекст такий, треба боротися за тих людей. Програми, к сожалению, боротьби на сьогоднішній день я не вижу. Ось, я про це і кажу. Тобто, якщо була б програма боротьби за цих людей, якщо б ми, наприклад, запропонували їм кращі умови для життя. Міністерство є. Міністерство є. Це окремий бюджет. Смотрите, я вам говорю, як консультант комітету Верховної Ради по вопросам деокупації та реінтеграції Донбасу, внештатний, що слава Богу, що комітет хоч відповідальний є, правда, він називається по правам чоловіка і так далі. Да, мені, допустим, не подобається архітектоніка всіх органів по реінтеграції або по рішенню гуманітарних питань. Тобто у нас міністерство в одну структуру загнались в Министерство ветеранов. Глубочайшая ошибка была. У нас нет профильного министра или вице-премьера по вопросам гуманитарных вопросов. Не имеет значения, как назвать это, извиняюсь за тавтологию. У нас нет отдельного направления в системе. Поэтому то, о чем мы с вами говорим, вот эти проблемы, их некому, по сути, решать с точки зрения координирующего органа. И все посольства нам задают вопрос всегда, всем экспертам и политикам, а где у вас главный орган по вот, решению? А все говорят, ну как, вот есть там министерство, где оно? Вице-премьера нет. А комитет Верховной Рады? Ну, там же и Крым, понимаете, там очень много нюансов. Поэтому нам нужно сейчас, чтобы Зеленский, мне кажется, и Гончарук, и вообще все те, кто занимается вопросом Донбасса, выработали единый подход к социально-гуманитарному составляющему. Ну вы... так, дійсно, я про що і кажу. Тобто, да. Ну, так, щоб ми розумієте, насправді, щоб люди, які зараз залишилися на підконтрольній території, щоб вони саме себе не почували відрізаними, розумієте? І я вважаю, що саме... Зеленського підтримують, прошу прощення, що перебиваю, много політичних сил. И в Батьківщине есть люди, выходцы из Донбасса, и депутаты, и даже в «Голосе» найдутся, и «Европейская солидарность». То есть, ну, реально много людей. И ОПЗЖ там будет полезно по социально-гуманитарным вопросам. Все эти структуры помогут. Но пока как-то все очень непонятно мне лично. Хаотично, я бы сказал. Знаете, вот вроде как все хотят, но... Зрозуміло, чи нічого не зрозуміло? Зрозуміло те, що зараз поки що нам нема чого запропонувати людям Донбасу, окрім того, щоб вони могли вільно пересуватися кордонами України, регіонами, більш того, щоб все ж таки розуміти... Якісь кроки, ви ж саме казали, якісь кроки щодо примирення існують. Відбувають. Так, ну, насправді, ви знаєте, я думаю, що молодь, от мене дуже хвилює саме молодь, яка зараз там росте, яка зараз там отримує російські паспорти, так. Але ж все ж таки ми знаємо, російську що ці російські паспорти вона зараз... отримує, це страшніше. Російську ідеологію, російське світоуявлення, оце проблема. Хоча їм треба, щоб не про, хоча про європейське якесь вони отримують, світогляд. А з нею негатив український, тому що ви бачите, що і французи, і Німеччина, і Росія, вони втрьох грають проти однієї України. Але не проросійськими, хоча б. Це ваша особиста точка зору. Знаєте, мені кажеться все ж таки, що наші всі українці повинні бути проукраїнськими, а не проросійськими, проєвропейськими і так далі. Тому я дуже бажаю, щоб нашому президенту Володимиру Зеленському все ж таки вдалося це... цей конфлікт врегулювати, щоб на саміті Нормандської четвірки дійшли до якоїсь згоди і далі крок за кроком ми рухалися вперед до миру і рухалися до того, щоб все ж таки люди Донбасу, я хочу на цьому акцентувати, не думали, що вони відрізані ломоть, розумієте? Оце, да, не відчували це себе зайвими. Петро Олексійович, так, вони це почули, розумієте, що вони зайві. Це дуже було зайві, коли зробили ось ці... Так, це була, тобто, була послідовна государственна політика. Безтолкова. Це була послідовна государственна політика по фрагментації общества. Причому, найцікавіше, ради чого це робилось? Антигосударственна. Да, антигосударственна. Ради чого це робилось? Чому дії многие... власть предпринимала вот такие, о которых вы говорите, враждебные по отношению, да, к другим идеологически, возможно, гражданам Украины. Самое обидное то, что это все делалось не по интересам национальной безопасности, а ради политического пиара, то есть ради бонуса, фрагментировать искусственное общество, эти сюда, эти за Тимошенко, это вот мои, вот они за мои. А кто за меня? Вот вам церковь, мова, вера. И эти лозунги не сработали, потому что эти лозунги принадлежат всему народу на самом деле.
И любой народ, естественно, хочет, чтобы украинская мова была, у нас украинский народ, и армия целостная, и церковь, чтобы была у нас не фрагментирована, а единая и так далее. Поэтому ну, это святые ценности. Поэтому ради собственной политической наживы его политтехнологии, его политические советы фрагментировали опыт. Хотя, когда этого нет, естественным путем улучшение идет и гуманитарное, и общение идет определенное. Даже внутри Украины, я сейчас не говорю про неоккупированную, про аннексированный Крым, про Донбасс, у нас внутри Украины ситуация уже легче. То есть уже если что-то говоришь, что тебе не будут за это приходить и говорить, а ты, наверное, пророссийский, не пророссийский, и фрагментировать. У нас уже это уходит. Большой позитив, что это поменялось. Но, опять же, я сейчас считаю, что и считал, что нужно делать акцент на социально-гуманитарную интеграцию неподконтрольной части и стабилизировать ситуацию внутри украинского общества. Потому что, когда мы говорим о неподконтрольных частях, нужно думать и об Украине в целом. Ну, дійсно, ми зараз бачимо, що в багатьох регіонах, знову ж таки, в західних регіонах, є такий спротив діям влади, є непорозуміння, що стосується, знову ж таки, діям влади з приводу економічних питань і так далі. Тобто зараз дійсно, що у нас зараз немає, знаєте, нам зараз треба об'єднати хоча б ну, тут вот, ті регіони, які зараз у нас є, і соціальної, і гуманітарної сфери. Наскільки ну, треба виконувати обіцянки президенту, його команді, все об'єднається навколо цього, все буде гаразд, 73% будуть підтримувати, 69% чи скільки будуть підтримувати, якщо вони побачать виконання передвиборчих обіцянок. Все. Нормандський формат, наскільки зараз він все ж таки зможе подолати от в цьому напрямку такі бар'єри? Вернули все-таки в большую политику, да? Да, ну, потому что все же таки хочется, знаете, почути відповідь, как від міжнародника. Міжнародника, що ми зараз можемо запропонувати? Как міжнародника, я не могу не отметить, что мы не вспомнили США с вами, важного игрока международной политики и важного игрока сейчас и в украинской политике, с точки зрения выборов в США, с точки зрения урегулирования конфликта с Россией. Поэтому на сегодняшний день хотелось бы понять позицию Соединенных Штатов Америки. Вот сегодня Тейлор озвучил позицию, что они поддерживают инициативы Зеленского. При этом аккуратно там были определенные намеки в части того, что не нужно лишний раз и Порошенко трогать. Вот Россия организовала аннексию и так далее. Нужно это понимать. Поэтому на сегодняшний день интересна мне позиция США. И, к сожалению, я могу констатировать, что у нас нет посла американского, официально назначено здесь, нашего посла украинского нет в США. Курт Уолкер ушел, и вместо него никто не пришел. Ситуация по Украине в Госдепе непонятна в США. То есть у нас фактически происходит такая ситуация, при которой мы стали участниками, к сожалению, внутриполитических разборок в США. Ну, ми стали, скажімо так, суб'єктами цих розборок, як ви вважаєте, ще в 2016 році. Знову ж таки, на 28 років раніше. 28 років раніше. Коли були вибори саме тоді між Клінтоном і Трампом. І зрозуміло, що воно так, ну, воно так не могло забутися з боку Сполучених Штатів. Звісно, в контексті Нормандії я бачу, що американці на офіційному рівні підтримують. Більш того, сам Трамп, він же офіційно сказав, що Зеленському треба зустрічатися з Путіним і домовлятися. Да, кстати, да, в ході його... підтримка, якщо я думаю, що ви договоритесь. Тобі туди. Тобі туди, сказав. Тобто, ну, якщо це можна вважати підтримкою, то ну, ось в такому форматі вона зараз відображена з боку Сполучених Штатів. Ну, в принципі, можливо, зі свого боку, як президент Сполучених Штатів, Трамп і правий. Тобто ви там розбираєтеся, будь ласка, у нас своїх, ми вже побачили, що Трамп більш проамериканський президент за останні часи саме в Америці, ну, до, ну, серед інших президентів. І більш того, ми вже побачили, що саме з цього телефонного розговору між Трампом і Зеленським, коли була ця телефонна розмова, ну, знову ж таки, ми не отримали ніякого зрозумілого, скажімо так, з боку Сполучених Штатів. Все зрозуміло. З боку республіканців. Вони будуть підтримувати дії, рухи, рішучі дії, рухи. Вони не будуть підтримувати розмову і вони не будуть вирішувати наші проблеми за нас. Ну, все абсолютно зрозуміло. Робіть, пропонуйте, ми будемо розбиратися і щось підтримувати, щось ні. Але робіть самі. Це ваша проблема.
Це на вашій території. Це ваша територія міксована. Це ваша територія не контрольована. Ми за вас не будемо воювати. Ми не будемо вирішувати. Ми навіть тиснути на Росію не будемо, якщо ви будете чекати, відсиджуватись і там якісь там комерційні бізнесові схеми напівпрозорі запроваджувати. Тобто все абсолютно зрозуміло. Вперед, вперед, вперед. Сама. Не інакше. Где-то так. И я даже больше скажу, на сегодняшний день вот это вот, наверное, позиция всего мирового сообщества. То есть и Франция, и Германия, они вот где-то так и относятся к украинскому руководству и государству. То есть за нас делать никто не будет, и нам нужно искать пути решения проблемы самостоятельно. Да, США наш главный союзник стратегический, и США будет нас поддерживать. Но США будет нас поддерживать как государство, а не отдельных политиков. Давайте нам можливість, щоб все ж таки ми були також суб'єктом прийняття рішення. Якщо ми в змозі, якщо ми бажаємо і в змозі взяти на себе цю відповідальність. Якщо ні, то ні. Ну, дай Боже, давайте вже підведемо підсумки. Все ж таки, я зі свого боку, і я побачив, що ви також саме, ви підтримуєте дії президента Зеленського, як і більшість народу України. Він робить зі свого боку все можливе для того, щоб настав мир, а це головне. Всі мене підтримують, саме головне, щоб зараз не гинули люди. А далі, як це кажуть, ну далі, ось як пан Андрій Бузаров нам каже, що вже будемо дивитися по ситуації. Можливо. Дякую за розмову. Цієї години зі мною у студії були експерт-міжнародник Андрій Бузаров та політичний аналітик Олександр Кочетков. Не перемикайтесь, продовжимо за коротку паузу.